Розглядати купальники та елегантний пляжний одяг приємно. А знайомитися з літніми колекціями просто на пляжі удвічі приємніше. Особливо гармонійний вигляд тут мала лінія купальників та пляжного одягу від Олександри та Наїс. Дизайнер показала у Одесі білосніжну лінію із тропічними принтами. Для тих, хто любить створювати цілісні луки, дизайнер пошила не тільки купальники, а й шовкові блузи, широкі штани та сукні. А от дизайнер бренду «Лазнівая» пропонує своїм клієнткам цільні купальники. І зовсім не тому, що Олеся надто захоплюється ретро. Просто такі моделі у порівнянні зі звичними бікіні мають багато переваг. Не можна не звернути увагу і на взуття. Підбори на пляжі не завжди доречні. Проте взувати шикарні босоніжки на платформі ніхто не забороняв. До речі, ці босоніжки неважко знайти у шоурумі київського дизайнера Аліса Уліді. Між іншим, із дизайнером взуття ми познайомимо вас у наступному випуску «Моя професіон». Holiday Fashion Week, звичайно, не обійшовся і без закордонних гостей. «Моя професіон» та Одеса вітає нашого казахстанського дизайнера Леоніда Жеребцова. Те, що один із головних трендів літа – спортшик, знають вже, мабуть, усі. Тому, аби не розчарувати тих, хто любить моду і цінує комфорт, Леонід Жеребцов створив ось цю чорно-білу колекцію. Как отличается стрит-стайл в Казахстане и в Украине? Казахстан, конечно, лидирует по лакшери-брендам, по тому, как наши девочки любят одеваться. Мне безумно понравился Одесса, Киев. У вас очень-очень красивые люди, девушки, парни. При этом они очень стильно одеваются, при этом не тратя, как понял, больших денег на каких-то лакшери-бренды. Прості силуэты, зручні світшоти та блузи, взуття на низькому ходу. Бути спортивним – модно. Доповнити ці лаконічні образи можна стильним головним убором та масивними прикрасами. Ви дивитеся «Моя професіон». Кілька десятків дизайнерів показують свої круїзні лінії одягу в Одесі. Катя Сильченко і Ксенія Кирєва до Одеси привезли свою першу колекцію. Ну і задоволення «Моя професіон» буде слідкувати за нею. На черзі найсолодша колекція Holiday Fashion Week від Каті Сильченко та Ксенії Кирєвої. Ця колекція не залишила байдужими багатьох гостей Holiday Fashion Week. Пастельні кольори, романтичні сукні, звабливі міні-шорти. Такою бачать моду цього літа Катя Сільченко та Ксенія Кирєєва. Бренд не дешевый, как бы это не для человека, не для студентов, конечно. Есть ли планы делать более демократичные вещи, чтобы можно было позволить одевать и больше простым людям твою одежду? Максимальная цена, я признаюсь, порядка 6 тысяч гривен на данный момент в коллекции. Минимальная начинается от 1000 гривен. Но это реальные цены, потому что когда я была студенткой, я очень чего-то хотела, Громова на тот момент была дизайнером, я копила денежку. Девочки, я обязательно приду, вот через 3 дня зарплаты, я приду, я заберу. У меня вот такая история была, я считаю, что если ты хочешь быть по-настоящему красивой, нужно поработать, да. До речі, блакитні та рожеві тони у колекції, мабуть, не випадково.
Моя профешн дізналася, що Катя Сільченко незабаром стане мамою. Однак сама Катя поки розмов про особисте уникає. А ось і фішка усієї колекції Сільченко Кирєєвої. Стильний прозорий тренч. Такий верхній одяг не приховає, скажімо, шикарної сукні, але точно захистить від літнього дощу. Поєднувати усю цю карамельну красу варто, звичайно ж, із босоніжками на високих підборах. І бажано, щоб ваш гардероб цього літа поповнився хоча б однією парою кольорового взуття. До речі, за час Holiday Fashion Week гардероби деяких гостей збільшилися. Адже усе, що дизайнери показали на подіумі, можна було придбати поруч – у шоурумі українських дизайнерів. Свій одяг представили на Holiday Fashion Week в Одесі і власниці молодого українського бренду «Манди Ательє». Що розлетілося, як гарячі пиріжки перше? Блузи з органзи. Також жакети. У нас є основа туди. Ці колекції надихалися літом, фруктами і використали такі кольори, як персиковий, колір сочних яблук, лимонів. Люди, які люблять вдягатися зі смаком, які люблять вдягатися в якісний одяг, в гарні тканини, які можуть оцінити себе достойно, можуть купити цей одяг. Він доступний абсолютно, ціни не дивують і ціни дуже відповідають якості. Три дні показів та вечірок, кілька десятків колекцій і неймовірна кількість різноманітних трендів. Таким був 8-й Holiday Fashion Week Одеса. Було приємно і важливо показати хороших дебютантів. І ми побачили кілька впевнених кроків, скажімо, на подіумі Ukraine Fashion Week. Ну і, безумовно, конкурс молодих дизайнерів. Мій найбільший головний біль, моя найбільша така турбота. Все-таки 15-й конкурс, хотілося, щоб він прийшов на високому рівні. Ми починаємо готувати, безумовно, починаємо готувати 35-й тиждень моди. Щоб бути незамінною, треба бути постійно різною. Так говорила велика Коко Шанель. Ми любі, це дівчинка блонда і моя професіон. Ми були в Одесі. Прощаємось з вами. Не пропустіть наступної суботи у «Моя професіон». Як українські дизайнери створюють туфлі та босоніжки. Все про тренди у взуттєвій моді. Та скільки коштує авторське взуття наших кутюр'є.